Ось так працюють пожежники зранку і до вечора. Виклики на номер 101 надходять майже цілодобово. Надзвичайники кажуть, в більшості випадків причина займань – спека. Тож працювати доводиться у посиленому режимі. І не тільки пожежникам. На даний період перевести комунальні служби теж в усилений варіант несення служби. А іменно, це введення водовозок, скажімо так, простими словами, ЛОАЖ, водоканал і інші служби переведені теж на посуточний режим. Вони нам підвозять воду для таких от даної ситуації. Посилений режим введений і в національному заповіднику Хортиця. Там кажуть, цього року кількість пожеж на території збільшилась 4 рази. Для того, щоб було легше шукати місця загорянь, працівники заповідника навіть зробили спеціальну карту, а також створили добровільну пожежну дружину. Ведеться реєстр пожеж обов'язковий, тобто дата, час виникнення пожеж, територія охоплена. На території заповідника діє добровольна пожежна дружина, в яку входять майже вся чоловіча частина співробітників заповідника. Організоване чергування в денний час у 2 зміни. Поліції ж кажуть, спека не єдина причина масштабних пожеж. В багатьох випадках шкоди завдають і самі люди. Наприклад, кидають в суху траву недопалки. Але притягнути когось до відповідальності не так легко. Треба зафіксувати момент підпалу. Тільки тоді поліцейські зможуть виписати штраф. Це стаття 175 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф, насправді, він не такий великий йде, але тут... Так би мовити, хочеться сказати, що просто люди, якщо вони дійсно хочуть поміняти щось, дивитися якби за природою, то якщо ви дійсно щось хочете змінити, то почніть якось з себе. Злагоджено дуже багато служб, які допомагають одне одному, але зробити щось без позитивного і розумного ставлення простих людей дуже складно. Тому кожна людина має зрозуміти, що будь-який вогонь на природі, в лісу, в степу. Це колосальна шкода. Тож пожежники та комунальники наполегливо просять містян в особливо спекотні дні не розпалювати багаття та дбайливо ставитись до природи.